Це навіть не зорепад, це справжні зорі несяйво інформації від Аліни Пістол. Дякуємо всій команді великих новин і заступаємо на свій пост, як то кажуть, добрий вечір всі одесити і всі глядачі Одеса Лайф. Мої вітання, з вами Григорій Блайда. З 19.30 рівно до 21 години ми обговоримо все найцікавіше у програмі «Добрий вечір». 0800 305 048. Шановні глядачі Одеса Лайф, нагадаю, що у нас незмінні номери телефону, за якими ви можете звертатись або до наших експертів, або ще краще до оперативного штабу Одеса Лайф, який 24/7 навіть цієї миті працює і вирішує проблеми одеситів. І так, першу половину нашої програми присвятимо освіті. Сьогодні вищі завершують прийом заяви документів від абітурієнтів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Як проходила вступна кампанія, які професії користувалися на цей раз найбільшим попитом, ми поговоримо з моїми гостями у найближчі півгодини. Я радий представити моїх співрозмовників. Олександр Кондратюк, засновник всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат». Олександр, доброго дня. Майя Ніколаєва, проректор з наукової педагогічної роботи Одеського національного університету імені Мечникова. Вітаємо вас. Маргарита Кирилова, експерт з освіти, теж раді вас бачити. І Юлія Шарапановська, директор фахового коледжу Міжнародного гуманітарного університету, відповідальний секретар приймальної комісії. Доброго дня. Щодо цьогорічних нововведень, для вступу на бюджет абітурієнти могли подати не більш ніж 5 заяв на 5 спеціальностей. А ще було введено 2 ЗНО з української мови. Один з варіантів включає ще й завдання з української літератури. Обидва іспити потрібно було здати випускникам, які вступали на соціальні та гуманітарні спеціальності. Аби взяти участь у відборі на медичні спеціальності, необхідно було мати не менш ніж 150 балів з другого та третього предметів ЗНО. Обов'язковими для майбутніх медиків була українська мова і математика, а третій – біологія, хімія або фізика на вибір. Також цьогоріч для вступників на магістратуру став обов'язковим єдиний іспит з іноземної мови. Давайте слушну думку фахівців послухаємо зараз. У 2021 році розширено перелік категорій вступників, які можуть подати заяви в електронній формі. А саме, подавати електронні заяви можуть вступники, які планують продовжити навчання після здобуття кваліфікації молодшого спеціаліста. Однак за умови наявності сертифікатів ЗНО. Залишилась можливість виконання вимог до зарахування шляхом надсилання відповідних сканованих копій документів із використанням кваліфікованого електронного підпису вступника. Водночас цьогорічні результати ЗНО для багатьох виявилися невтішними, на жаль. Кожен третій абітурієнт не склав тестування з математики. Загалом цей предмет провалили 76 тисяч школярів. Зазначу, ЗНО з математики містило 34 завдання, щоб отримати хоча б мінімальний бал, потрібно було розв'язати, бодай, 10 легких завдань. А ось яка статистика склалася з інших предметів? Українську мову не змогли успішно скласти майже 8% школярів, географію з 5,5%, а ось історію України завалили 18% абітурієнтів. Англійську мову не змогли скласти 10,5% учнів, а фізику не осилили майже 8,5% учнів. І ще інформація. Були питання і до перевірки тестів ЗНО. Вона була не подвійна, як зазвичай, а лише одна. Йдеться про завдання з відкритою формою відповіді. Раніше такі роботи по черзі перевіряли 2 екзаменатори. Кожен з них ставив свою оцінку. Якщо ці бали були різними, тоді роботу віддавали старшому екзаменатору. Цьогоріч через брак коштів Український центр оцінювання якості освіти найняв достатню кількість екзаменаторів лише для однієї перевірки. Екзаменатори – це люди, які можуть втомитися і помилитися, і результати лише однієї перевірки можуть бути суб'єктивними. Усі, хто писав ЗНО з математики, української та іноземної мов, стали заручниками однієї перевірки, яка, зрозуміло, не може бути об'єктивною. Ось така картина освітянська з здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Тож, чому завалили математику, панове, як ви вважаєте? І чи можна це вважати якоюсь проблемою, пов'язаною, наприклад, з особливостями навчання в дистанційному форматі минулого року під час пандемії? Безумовно, так є проблема. І знаєте, я проходив цей тест після того, як побачив результати. І я зайшов в інтернет, перейшов його, щоб набрати просто 10 балів, не проходив повністю. Ага. Пропускав всі запитання, де фігурували слова типу логарифм, синус і так далі, тобто всі математичні терміни. Взяв лише запитання, де була логіка.
І я за 8 хвилин вирішив на оцих 10 балів. Причому я математику вчив доволі давно. Я математичний склад розуму маю, але вчив давно. І при цьому я це зробив доволі легко, без математичних знань. Про що це свідчить? Це свідчить про єдине, що насправді це програма третього класу. Це проста логіка, а не математика. І не може 30% в нас бути недостатньо там математично якось здібними, щоб не скласти. Питання в тому, що діти не розуміють, навіщо їм це треба, від цього не замотивовані, тому що їм ніхто не пояснює. Колись можна було сказати людині щось вивчи, і вона запитувала, як вивчити. А наразі дитина питає, навіщо мені це треба в першу чергу. І це не розповідають. Це проблема, яка приводить до цього. Досі батьки навіть у приватній спілкуванні з дітьми кажуть, ну ти вчи алгебру, геометрію, можливо тобі знадобиться, але мені не знадобилося. Батько авторитет, коли він каже так, там умовно 15-річному підлітку, для нього це вже тригер, для нього це вже інформація про те, що це не знадобиться в житті, відтак можна на це, вибачте, покласти. Так розумію? Ну, батьки тут безумовно впливають, але батьки повинні, вони не на те апелюють. Саме від цього і зароджується ця демотивація. Батьки апелюють. Батьки апелюють на ті речі, які школяреві ще просто незрозумілі. Оці, я наведу простий приклад. Наприклад, що ми робимо по факту? Ми беремо п'ятикласника, якому 11 років, і кажемо йому, щоб він навчався посилено, щоб десь років 25 себе реалізувати. Тобто ми йому кажемо, 14 років працюй, а потім, повір нам на слово, ти будеш добре жити. Тобто уявіть, який рівень свідомості потрібен. І його просто не може бути. От в цьому проблема. Потрібно шукати не те, де треба включати самодисципліну, мотивацію, а робити так, аби діти приходили туди з таким же самим задоволенням, як на дискотеку, наприклад. Тоді з легкістю вони будуть навчатися. Це важко, враховуючи навіть легко, методи викладання в наших школах. Так? Ну, не про це. Давайте про те, як пандемія, чи справді пандемія і цей формат дистанційний, до якого було чимало нарікань спочатку, потім начебто всі звикли, але тим не менш, здебільшого і батьки, і учні, і абітурієнти нарікають на те, що все було не надто досконало, м'яко кажучи, пані Маргарита. А образование, мне кажется, дистанционка скорее проявила вот страшные проблемы. Оно показало их родителям, оно показало их обществу, но они были давно. Дело в том, что образование не может быть вырвано из контекста. Это проблема государственная, экономическая, политическая. Куда готовиться детям? Вот как объяснить им, что ты получишь замечательное образование, и у тебя будет просто огромный взлет вверх? Вряд ли это будет в нашей стране, потому что у нас не востребованы инженеры, для них просто нет работы. У нас не востребованы многие специальности, потому что у нас в плохом состоянии экономика. Мне кажется, что это является вот основой всего. То есть это и культурные какие-то традиции, это экономика, это политика. Вот здесь но з одного боку, я розумію, це такі загальні речі, не знаю, чи цілком їх усвідомлюють там 16-річні підлітки, коли здають ЗНО, але ось персональна, суб'єктивна відповідальність, завжди має про яку Олександр щойно говорив, ну, я хочу досягнути висот, я хочу стати успішним, відтак я почну з малого, бодай вивчу цю ненависну мені математику і здам її, щоб вона була здорова. От чому такого немає? Ну, можна представити собі взрослого чоловіка, який учиться 10 років, не используя то, что он учит, в расчете на то, что потом, когда-нибудь, все будет замечательно. Для этого нужна огромная сила воли, такое целеустремление. Откуда это может быть у детей? Да, я такий завжди приклад навожу на семінарах. Запитую батьків, показуючи на тому, що вони не можуть, наприклад, всі батьки вважають, що достатньо розумно відкладати якусь частину грошей. А потім я запитую, і ви, я думаю, теж вважаєте, що нерозумно витрачати все одразу. Так от, коли я потім запитую, хто це робить в повній мірі і задоволений собою в цьому, то лише 5% кажуть, що так. І це дорослі, свідомі батьки. А ми намагаємось від дитини вимагати, щоб вона 14 років навчалася, щоб потім вона отримала результат. Ми самі цього насправді не можемо, а від них вимагаємо. Тут повинен бути інший підхід. Пані проректор, пані Майя, скажіть, будь ласка, ось на ваш погляд, яку б ви оцінку взагалі поставили рівню освіти сучасних абітурієнтів, які, до речі, поповнюють ряди Одеського національного університету, академічного вишу? Ну, хочу звернути вашу увагу саме на те, що ось ми шукаємо проблему так, такого загального масштабу. Да? І хочемо пояснити, чому саме відбулося, наприклад, так, з математики в цьому році. А я хочу звернути вашу увагу на те, що в рамках якраз реформування вищої освіти і в цілому освіти в Україні, ось 2021 рік було оголошено роком математики. І досить символічно. Вам не здається на тлі результатів? Символічно. Справа в тому,
тому, що ми не звертаємо уваги на окремі моменти. Наприклад, в цьому році було запроваджена така позиція в рамках ЗНО, як математика рівень стандарт і рівень профільний. Учням в школах не дуже розповідали, що це таке, не пояснили, як саме треба готуватися. І окремі учні, наприклад, там, де достатньо було ЗНО рівня стандарт, вони зареєструвалися на профільний рівень і таким чином отримали більш складні завдання. Тому говорити про те, що у нас зовсім все погано з освітою, ну, це, чесно кажучи, не дуже правда. Ми говоримо про те, що, да, дійсно, змінюються пріоритети. Да? Так, дійсно, ми маємо ситуацію, коли окремі батьки вкладають гроші в своїх дітей, так, і готують, навіть репетиторство те саме, так, готують до вступу саме на конкретну спеціальність. В цьому році ми стикнулися з проблемою, яка була пов'язана з тим, що деякі вступники там 2-3 роки готували не математику для вступу, а інші предмети ЗНО. А отримали в рамках якраз року математики, так, отримали обов'язковим іспитом з результатом ЗНО саме з другого предмету, саме математику. І це також проблема. Тому не можна говорити, що проблема тільки проблема економічного, соціального, політичного характеру. Проблема і ситуативна саме цього року. Додатково можна говорити знов-таки про пандемію, про дистанційне навчання, про різні можливості отримання освіти і підготовки, наприклад, в сільській місцевості. Так, це пов'язано багато моментів. Це окремо. Проблема. Там деякі села досі не нормально не під'єднані до інтернету. І коли ми спілкуємося з столичними освітянами, з Міністерства освіти і науки, ми з цього починаємо, питаємо, чому ви не почали з цього, коли запроваджували дистанційну освіту, чому ви не примусили тих операторів, не спілкувалися на рівні президента, на рівні уряду, щоб, власне, ті села в глухих Карпатах інколи, та у нас в Одеській області таких сіл десятки, чому ви не почали дистанційку з проведення туди елементарно зв'язку? Ну, от ми працюємо, кажуть вони. Досі. Я теж задав це запитання, був на ефірі з заступником міністра, і відповіді там радше про те, що Міністерство цифрової політики повинно було про це попіклуватися. І проблема виходить в тому, що, на жаль, Міністерство освіти часто думає, що це, наприклад, Міністерство цифрової політики повинно попіклуватись, а ті навпаки. І ніхто не бере ініціативу, щоб це зробити. Тут питання зробити. Комунікації. Комунікації так. Між інституціями, відомствами. Так. Тут питання комунікації. Тут необхідність проводити, надавати експертну оцінку. Тут питання побачити ситуацію, як то кажуть, знизу, закладів освіти, з школ, так, з закладів вищої освіти. Тому що, коли люди, які відповідають за той чи інший напрям, відірвані від реального процесу, дуже складно об'єктивно оцінити ситуацію. І повертаючись до проблем зі зв'язку у глибинці, от, пані Юлія, ось деякі учні, мені здається, так, за відчуттями у приватній спілкуванні, вони кажуть, ледь не втрачений був рік. От для них рік був ледь не втрачений. Для тих, хто вимагав від підлітків і мав персональну відповідальність, плюс стал інтернет-зв'язок, плюс цивілізація міста, плюс суспільство, яке впливає і примушує навчатися, там конкуренція, то в деяких селах просто було не до навчання фізично. І як це позначилось на вступній кампанії? Хотілося б зазначити також, що сьогодні закінчився прийом електронних заяв для вступників. І побачивши і спілкувавшися протягом вже з першого 23 дня з батьками та абітурієнтами, та більше, ніж 23 дня, тому що вони приходили ще, коли вже отримали результати з математики, і багато абітурієнтів, вони проблему ставили таким чином, що у нас ми не склали математику, що ми можемо зробити, так? І вони там наприклад, планували вступити на медичний напрямок, да? І ми бачимо, що цього року математика є обов'язковим для медичних спеціальностей, і це була велика проблема, тому що з математики необхідно набрати було 150 балів обов'язково, і багато абітурієнтів, які набрали, наприклад, 149 балів або там 146 балів, і вони не мають можливості вступити до закладу вищої освіти.
освіти там, на медичний напрямок, тому що немає необхідної кількості балів. І коли спілкуєшся з абітурієнтами, батьками, також і пандемія, також це, якщо це абітурієнти з сел, то це багато хтось не розуміє завдання, логіка, рівень стандарт профільний, багато факторів, які вплинули. І цього року ми побачили, що запровадили рік математики, цю проблему, скажімо так, її актуалізували. Тобто виявилась актуалізація цієї проблеми, що у нас недостатньо рівень підготовки з математики. І саме цей символізм і оголив цю проблему. Так. А ось, власне, в яких, чи от як ви оцінили умови, в яких знаходяться, перебувають всі абітурієнти в Україні? Тобто виходить так, що житель Одеси, житель Києва, підліток будь-якого великого міста, він апріорі, саме тому, що мешкає в місті, він має перевагу над тією дитиною, яка мешкає в Ренійському районі, десь на кордоні Молдови, Румунії і Одещини, так? Чи Придністров'я не визнано. Ну, там взагалі там ситуація інакша. Ось як так виходить, що досі в 21 столітті в Україні ми бачимо такий розкол, таку прірву між представниками одного віку, між одним і тим самим поколінням? Ну, це доволі просто. Насправді, навіть мобільний зв'язок, якщо ви подивитесь, він не всюди є. Наприклад, в Києві кращий мобільний зв'язок, ніж в Одесі, здавалось би. А в Одесі він ще прекрасний, порівнянні з там біля міста, наприклад. Що говорити про інші? Ми говоримо не про інтернет навіть, а про мобільний зв'язок, який, здавалось би, вже там 20-25 років всюди повинен бути. Тому ця прірва, вона є, і вона зв'язана з тим, що туди ніхто гроші не інвестує. По суті, відбувається така урбанізація, і в міста інвестуються кошти, безумовно, вони розвиваються, а там селища міського типу, різноманітні села і так далі, вони не отримують того, що повинні. Введений певний зараз коефіцієнт для жителів селищ, для того, щоб типу врівноважити, але він нічого не врівноважує насправді. Да, тому, що цей коефіцієнт, до речі, ваша думка, от кожного з вас цікаво. Його недостатньо просто. Недостатньо. Чому? Цей ж коефіцієнт начебто для цього і був зроблений, що враховував усі особливості урбаністичні. Ну, багато що зроблено, щоб типу враховувати. Так само ту проблему, яку ви озвучили, про недостатньо про інформованість. Тобто, наприклад, у нас зараз є такий попит величезний. Люди приходять і запитують, і навіть у нас є така послуга, коли ми їм допомагаємо зареєструватися в електронних кабінетах, роз'яснюємо, що таке пріоритети, як куди подавати, як ніякі терміни не пропустити. Вони не розуміють, не говорячи вже про ці простіші речі, що вони не знали, що математика буде обов'язковою. Тому проблема про інформованості. Тут навіть далі я можу розказати. Тут не настільки не проінформовані, що деякі вузи, і це реалії, тому що ці наші клієнти нам зараз розповідають, телефонують зараз, є такі недоброчесні, на жаль, вузи, і кажуть наперед уже, не маючи ніяких результатів, що ви прийшли, і якщо ви зараз не принесете документи, ваше місце згорить. Тобто вони шахраюють. Так, для того, хто не розуміє особливості української освіти вищої, розтлумачте, що це означає. Навіщо вони так роблять? Так, вони так роблять, що вони слабші за якісь вузи, і сильні абітурієнти до них не підуть. Вони користуються страхом інших абітурієнтів, які пройшли б в сильніший вуз, телефонують наперед, орієнтовно розуміючи, що ці студенти точно до них потраплять, і намагаються їм збрехати, вони не розуміють, батьки, що можна відмовитись і все одно нічого не згорить. Вони вірять, і батьки, які там 10 років хотіли, щоб їхня дитина вступила, вони, боячись, біжать і подають документи. Ми так підкралися до однієї з проблем, яка спостерігається останнім часом, і так в кулуарних розмовах освітяни зізнаються в тому, що останнім часом поменшало тих, хто прагне вступити до українських вишів. Раніше, коли там я навчався, було інколи там конкурс 9 людей на місце. Зараз все менше і менше таких випадків. Чому? Чи, може, я помиляюся? Бо кажуть, поступати стали менше і гірше, бо хочуть всі за кордоном десь навчатися, чи в топ-10, чи в топ-20, умовно, найкращих вишів за рейтингом в Україні. Ну, якщо можна, я декілька слів скажу. Справа в тому, що ми зараз бачимо ситуацію, яка складається, вона різна зовсім. При вступі на основі повної загальної середньої освіти для вступу на бакалавріат, на перший курс і в магістратуру. Ось тут я з вами погоджуюсь, що останні десь 3-5 років у нас дійсно зменшилась кількість осіб, які хочуть продовжувати навчання у магістратурі. Вони абітурієнти, ну,
студенти, так, отримують освіту в Україні, бакалаврську, так, і далі мають право продовжувати навчання в будь-якому закладі освіти, як в Україні, так і за межами України. І дійсно, кількість осіб, які вступають до магістратури, набагато менша, ніж ми випускаємо бакалаврів. Ну, наприклад, така спеціальність, яка користується попитом серед абітурієнтів, наприклад, міжнародні відносини, суспільні комунікації, регіональні студії, у нас така спеціальність, так, ми на перший курс набираємо до 90 осіб. Ну, 90, там майже до 100 доходить. Це багато бажаючих, які при тому, що кількість бюджетних місць там невелика, там до 20 місць, так? І ось всі інші готові йти на контракт. А ось, наприклад, для вступу в магістратуру наші випускники не те, що вони не хочуть продовжувати навчання там в своєму закладі, йдуть кудись в інший заклад України. Ні, вони дійсно вступають за кордон. І, наприклад, з тих 90 осіб, які навчалися на бакалавріаті, далі в магістратурі продовжують навчання там 30 осіб. Угу. Ось такий момент. Це один про момент. Що це, панове, свідчить? Якщо можна, ну, два моменти. Чи дуже гарно готуємо? Да, мабуть, підготовка гарна. Ну, окремо, я можу сказати, за свій заклад освіти. В нашому закладі, мабуть, так і є воно. Якщо добре готуємо і з превеликою радістю забирають наших випускників в такі, ну, досить відомі виші за кордон. Це одна позиція. Ну, а якщо серйозно, ми розуміємо, що це ось тут повертаємося до питання економіки, соціальної сфери, ситуації в країні взагалі. І таким чином говоримо про те, що дійсно наша молодь, вона хоче виїхати з України. І, на жаль. На превеликий жаль. Певний відсоток, не всі. Не всі. Я, наприклад, ніколи абсолютно, не буду. Абсолютно, запитаєш на вулиці людей, вони кажуть, ні, я хочу ні, тут навчати, я доведу, що я можу бути успішним тут. Це абсолютно слушно. Так, так. Але, знов-таки, можливості. Ще там 5-10 років тому, наприклад, вступ за кордон, там, та, навіть там, в польські виші, так, це було досить складно. Сьогодні процедура... Вона полегшена, вона не така складна. Сьогодні вищі Польщі, Болгарії, Румунії, ну те, що близько до нас, так, готові забирати після школи наших випускників після школи, так, і що означає забирати? Ну, буквально розкрили секрет, тепер всі. Зараз от буде старт вступної ситуація. То зрозуміло, я хочу навести приклад. Тут є приклад. Наприклад, для нашого регіону Болгарія виділяє для етнічних болгар, які проживають саме в Одеському регіоні, більше ніж там 150 до 200 місць державного замовлення. Це вже пройшло, цей процес вже пройшов. Ті, хто в цьому році захоче ще поїхати, вже не вийдуть. Я не розкрила таємницю. Це якраз говорить про те, що наша держава, на жаль, не проводить досить активну політику затримати найкращих. Угу. А інші держави створюють умови. Бачу, пані Юлія, ви теж хотіли, там кілька реплік у вас було. По очах прочитав, якщо можна, ваша думка. Ну, дивіться, вступ до закладів вищої освіти за кордон, він простіший, ніж до закладів вищої освіти України. І тому що у нас тут і високі бали ЗНО, а багато абітурієнтів, як ми вже і казали про це, хтось не проінформований, пандемія і так далі. І вони кажуть, чому я буду там складати ЗНО, якщо я можу вступити до Польщі, наприклад, або там до Чехії без ЗНО зовсім. І там контракт буде, наприклад, така ж сама сума, як і у нас, а може і дешевше. Десь є такі заклади і приватні у Польщі. Тому цей багатий є відтік абітурієнтів, які вступають до закладів дійсно за кордон, але є у нас багато абітурієнтів, які дійсно складають і вони вступають до закладів освіти. І я вам можу сказати, що, наприклад, наш міжнародний гуманітарний університет на сьогодні
сьогодні ми вже підвели підсумки. Є багато електронних заяв, і ми сьогодні вже отримали місця на державного замовлення. 5 приватних закладів вищої освіти в Україні отримали. До речі, про державне замовлення ми буквально за кілька секунд поговоримо. Так. І абітурієнти обирають дійсно. Але ж необхідно звернути увагу абітурієнтів. От ми актуалізували питання з математики, що цього року ми бачимо, да, і майбутні наші абітурієнти, які будуть, ну, зараз вже 10-класники, 11-класники, необхідно готувати краще до математики, тому закладів загально-середньої освіти необхідно звернути більше на ці проблеми, щоб наші випускники потім вступали і складали зовнішні незалежні оцінювання з математики та з історії України, щоб 18% історії України – це теж багато. Українська мова та література 8% не склали це. Тим паче, це дуже прикладні, дуже життєві такі предмети. 10% іноземну мову не склали, а 8% українську мову. Ситуація, коли ми заговорили про те, що наші абітурієнти частенько починають дедалі більше обирати іноземні вузи, вона розбурхала наших глядачів, і ось пішли дзвінки в телефоні. Один з них долучається до нас. Вітаємо, ваше питання, ваша думка нас дуже цікавить. Доєднуйтесь до нашого спілкування. Доброго вечора вам. Так, ви в ефірі. Алло. Ви чуєте нас? Так, ви в ефірі, будь ласка, формулюйте своє питання, будемо відповідати. В державної мові чи російською можна? Можна російською, якщо у вас є таке бажання. Ну, смотрите, все время существовал вопрос о том, что можно, идет отток мозгов из страны. Уходят от того, что люди уходят, как говорится, всегда была тема существовала о том, что из страны плевать. Ну, так. И в чем ваше питание, чи, можливо, обурення, так, якщо можна коротко? Так. Що зі зв'язком бачимо? Ну, добре. Добре, розуміємо. Насправді, кількість абітурієнтів за останні 5-7 років вона не змінилась. Кількість людей, які вступають в українські вищі, як трималась на рівні 250-260 тисяч, так і залишилась. Тому можна говорити, безумовно, що там відтік кадрів і так далі, і він є, і він частково буде, допоки ми не реформуємо систему освіти. Але насправді якось катастрофічно тут нічого немає. Є проблема навіть речі, про яку варто говорити, це про те, що люди нічого не розуміють про університети до того, як вже є час подавати документи. Тобто вони знають якісь абревіатури і, можливо, максимум розшифрують. Да? Зізнаюся, чесно, я був серед таких, після деяких університетів досі комплексую з цього приводу. Можна після деяких, наприклад, університетів в Європу поїхати, а після деяких не виходить. І потрібно знати. А натомість же після деяких університетів легше влаштуватись в межах України, ніж після інших, які здавалось би набагато більш престижні. І про це потрібно інформувати, і це питання теж піднімати. Давайте про держрахунок поговоримо, про стипендії, про держзамовлення. Насамперед, нагадаю, що з 75 тисяч студентів одеських вишів лише 33% навчаються за державний рахунок. Для порівняння, у столиці, у Києві, куди вступають абітурієнти зі всієї країни, та боротьба за кожне місце значно гостріша. Бюджетників виявилось майже 36,5%. Минулорічна вступна кампанія стала показовою для Одеси. Лише 30,6 бюджетних вступників в Одеській області, коли у Києві 35%. Отже, більше студентів їдуть навчатися до столиці. Там буде, мовляв, легше знайти роботу, вважають вони. Тож, за часткою студентів, які навчаються на бюджеті, Одеська область посіла останнє місце в країні. Такі дані наводить Держстат. Чому одеські виші займають останню сходинку за доступністю з усіх вишів країни? На думку експертів, така система є неправильною. Необхідно виділити фіксовану кількість бюджетних місць на кожен регіон, аби вони теж розвивалися. Але це має бути державна політика, тобто варто змінити систему розподілу бюджетних місць. Ну як це так вийшло, що, пані Маргарита, можливо, у вас є думка, що Одещина посіла останнє місце за кількістю державного замовлення? Ми що, тут самі заможніші, всі можуть за контрактом навчатися? Я не розумію. Я думаю, це зв'язано з государственним заказом на бюджетні міста, на те, що потрібно нашій економіці. І яким-то образом так розподілилось хитро. Чесно, для мене це теж загадка. Насчет кількості поступаючих вузи, я знаю, що в цьому році количество поступающих в наши вузы на 8% больше, чем в прошлом году. То есть это хороший показатель. А что касается профориентации, того, что ребята выбирают
для себя. Да, профориентация у нас есть, бесплатная, в школах она проходит. Но это не более чем тестирование. Но это не более чем тестирование. На самом-то деле ребята знают о специальностях прежде всего по названиям. Вот это вроде как хорошо, это интересно. А попробовать себя у них такой возможности нет. Было бы, на мой взгляд, замечательно, если бы вузы могли предоставлять не просто дни открытых дверей, а на самом деле попробовать себя, поработать вот кем-то в этой специальности, и понять, моє це чи ні. Да, потрібно просто завдання. Що з вузами в першу чергу потрібно, щоб дитина могла, і ми зараз робимо, до речі, з вашим вузом, ми теж партнери. Uh-huh. Учень зможе прийти, 11-класник, 10-класник, неважливо, і на день стати студентом університету, подивитись, спробувати. От тоді він буде розумно обирати. А стосовно профорієнтації, вона жахлива, ця профорієнтація. Я її проходив, ми писали статтю з одним журналом, і там є блок на визначення розумових здібностей. Так от друге питання починається з того питання перше в цьому блоці, який другий місяць у році. Якщо відповідаєте правильно, далі всі такі самі, такої самої складності запитання, і вам кажуть, у вас високий рівень розумових здібностей, можете стати будь-ким. Тобто абсолютно абсурдна профорієнтація. І, на жаль, зараз хороша, це тільки платні, наприклад, ми використовуємо там італійський тест. Вона доволі дешева, насправді, як для той користі, яка вона дає, але все одно тільки платна. Ми зараз з харчовим Київським університетом розробляємо наш сильний такий український тест, зробимо безкоштовно для кожної дитини в Україні, аби ця проблема була вирішена. Але, на жаль, зараз вона жахлива. Тобто профорієнтація не відбувається, насправді, якщо говорити і називати речі своїми це іменами. Це профорієнтація. Давайте про держзамовлення. Ще раз, хто долучився. Одещина на останньому місці за кількістю держзамовлення. Чому, пані Май? Знов таки, ми не можемо, ми говоримо взагалі про широкий конкурс розподілу місць держзамовлення. Останні декілька років, знов таки, політика в сфері вищої освіти таким чином створена, що мова йдеться про те, що за бюджетне місце йде за кращим студентом. Така формулю, таке формулювання. Ми ви говорите про те, що треба, щоб ми запровадили так фіксований обсяг. Фіксований обсяг держзамовлення це те, що було ще з післярадянських часів, і ось і до ще 5 років тому так воно і було. Це наче планова економіка. Так, має це така, бути. Це така ось собі, план. Ось це і не надто відображає реальну ситуацію. Так, що ми мали в цьому випадку? Наприклад, 10 років тому, 8-10 років тому, Одеський національний університет. Кількість місць держзамовлення для вступу на перший курс 1124 місця. А вже там 5 років тому вже 600. Там 682 було щось таке. А зараз ми маємо, ми отримували реальні ці місця. Це були реальні місця. Зараз що ми маємо? Ми маємо максимальний обсяг держзамовлення. І, чесно кажучи, за останні 3 роки він не змінився саме для Одеського національного університету імені Мечникова. Угу. В минулому році це було там 654 місця, в цьому році це 681 місця, навіть більше, вище. Але коли ми отримуємо реальні бюджетні місця саме за широким конкурсом, ми отримуємо значно менше. І знов таки, ми отримуємо там, в минулому році це було 424 місця, на які ми зарахували наших абітурієнтів на місця держзамовлення. Таким чином, ми отримали ситуацію, коли, знов таки, ми вже тут в цій студії говорили про те, що абітурієнт з більш високим балом куди подає документи? Київський вищий, так? Як правило, часто. І більш того, дитина, яка розраховує, що вона має, наприклад, конкурсний бал там 197-195, вважає, що це досить високий бал, і з цим балом вона пройде в київський заклад. А виявляється, що з таким балом не завжди можна пройти до київських вишів. Що ми маємо в цьому році? Знов таки проводимо аналіз. Чи зменшилась кількість поданих заяв? Не зменшилась. Не зменшилась. Ми в цьому році, ось тільки що у нас прийшла засідання приймальної комісії, і ми зробили такий розрахунок, попередній розрахунок, статистика, так звана. Ми маємо більше, ніж 10 тисяч заяв від абітурієнтів, які бажають навчатися в Одеському національному університеті.
Ми маємо на окремій спеціальності, на якій, як правило, високий прохідний бал, знов-таки, міжнародні відносини, факультет романо-германської філології, менеджмент, право, журналістика. На цій спеціальності ми маємо і абітурієнтів з високим балом. 195, 198, навіть 200 в окремих випадках. Бувають але, такі. Бувають і такі. Але що робиться? Там, де бал 200, 198, пріоритет перший – там, в Київському національному Шевченка, так? Чи ще десь, так? А в наших одеських закладах це мова йдеться не тільки про класичний заклад, да, як наш університет, так і інші заклади Одещини. Ми маємо третій пріоритет, четвертий пріоритет. Таким чином, ось цей високий бал забезпечує столичні виші ось цими бюджетними місцями. А наші регіональні виші недоотримують ці бюджетні місця. Ми підкрадаємось до ще однієї проблематики, на яку лишається у нас буквально 5-6 хвилин. Про рейтинги поговоримо. Так, от власне формуються рейтинги, зокрема, і за рівнем ось тих знань, які демонструють студенти під час вступу. Згідно з базою даних Scopus, що оприлюднила щорічний рейтинг українських університетів, до двадцятки найкращих потрапив лише один одеський виш. Це цілком прогнозовано Національний університет імені Мечникова. Розробляли рейтинг за принципом індексу Гірша. Це показник, заснований на кількості наукових публікацій та їхніх цитувань. Загалом до рейтингу потрапили також Одеська національна академія харчових технологій, Політехнічний університет, Медичний університет, Державний екологічний університет, Одеський національний економічний університет замикає список із сотні найкращих вишів України. Ось такі рейтинги. Часто на них звертають увагу. Пані Юлі, можливо, у вас є думка? Звертають увагу, якщо абітурієнти, звісно, звертають увагу, тому що зараз і проходить і акредитація освітніх програм, то, звісно, на ці рейтинги абітурієнти та батьки звертають увагу, тому це також є показником при виборі. Але, як правило, вибір абітурієнта, він, ми вже казали про профорієнтацію, і зараз ми повинні розуміти, що профорієнтація та навчання в закладі, воно трошки відрізняється, тому що необхідно працювати з роботодавцями. І коли вищий навчальний заклад, тобто заклад вищої освіти, він працює з стейкхолдерами, і коли він надає гарну практику для студентів, і коли вже вони, починаючи з другого та третього курсу, вже можуть працевлаштовуватися після закінчення. Чому абітурієнти виїжджають за кордон? Тому що немає роботи. А коли заклад вищої освіти, він буде надавати якісну практику, незалежно з форми навчання, це не бюджетна чи бюджетна форма, от тоді абітурієнт буде обирати цей заклад вищої освіти. На прикладі Міжнародний гуманітарний університет, ви казали про профорієнтацію, якщо вони проводиться. Ми цього року, у нас була профорієнтаційна робота проводила, у нас було ряд таких заходів, коли абітурієнти, коли вже була можливість, коли карантину не було, то абітурієнти приходили, ми проводили школу майбутнього лідера, школу майбутнього юриста, школу юного перекладача. Прикладний аспект, дуже важливий. Також. І це абітурієнти, коли вони приходили, ми інформували заклади загальної середньої освіти, і учні, наприклад, приходили, і вони вже могли, як ми кажемо, торкнутися про своєї майбутньої професії. Комп'ютерна інженерія. Дуже-дуже бракує, здебільшого, українській освіті, те, що навчають дуже, навіть фахово, і на високому рівні навчають теорії. Так. Така академічна освіта, але ось це прислів'я, яке постійно сміються люди усіх віків, коли кажуть, приходиш на роботу, кажуть, забудь все те, що тебе навчали. От щоб не забували, освіта вже повинна постійно доєднуватися до реального життя. Ви навчився рік, я не знаю, умовно, я не фахівець, вже йди попрацюй потрошку. Суміщай так, освіту з практикою. І до п'ятого курсу, умовно, до магістратури, ти вже розумієш, власне, не те, які знання ти матимеш для того, щоб працювати, а вже не безпосередньо особливості цієї роботи. Чому українська освіта досі не може хизуватися? Найкращим дипломом повинно бути зараз для теперішньої дитини. Це портфоліо вже її успіхів. Ось. Так, оце і є.
щоб не було без досвіду, не беремо на роботу. Особливість теж теперішніх дітей, їм це важливо і цього немає. І ще стосовно університету, от рейтинги, да? Неправильно, абсолютно неправильно дивитись на рейтинги. На них взагалі не треба дивитись, тому що я сам так колись навчався, і я можу на практиці розповісти, що університети, два ніби однакових, з однаковими спеціальностями, мають зовсім різне майбутнє потім для дитини. Тобто може бути університет, який легше вступити, але при тому легше потім отримати роботу в межах України. І навпаки, з якогось там легко поїхати за кордон, бо там визнають цей вуз, а з якогось практично нереально. В якогось є багато контрактів всередині тут, який дає хороше ком'юніті, яке, знаєте, цей університет можна називати альма-матер, да? І є багато вишів. Він, наприклад, зараз в Києві відкрився, теж наш партнер, неймовірний виш, це просто інший формат освіти абсолютно. Інститут психології підприємництва. Навряд чи він інший. Є в цих рейтингах. Так, да, але він просто інший. Я як мінімум рекомендую всім подивитися, тому що це інший формат, розумієте, це переосмислена нова освіта, от, яка зараз повинна бути. І є багато вишів, яких немає в рейтингах, але насправді на них точно потрібно звертати увагу. Той самий Мечникова, який тільки в 20-ку йшов, можливо, насправді його в трійку варто поставити, розумієте? І ці рейтинги, ну, насправді дитині кількість професорів, яка там є, і кількість робіт нічого не дадуть. Ну, я можу ось тут якраз сказати про те, що, що дає рейтинги. І саме рейтинги індекс Хірша, наприклад. Так? Це заклади освіти, в яких є природничі спеціальності. Це фізика, це біологія, це хімія. Ось за цими спеціальностями ми дійсно отримуємо такі високі, високі показники, наукові показники. І таким це чином академічний виш. Це вже апріорі плюс 10 умовно. Саме так. А ось правильно сказала, звернула увагу колега на те, що зараз треба, ну, ось профорієнтація, вона повинна бути орієнтована на майбутнього студента з позиції його, як то кажуть, погруження, так, в саме занурення в студентську, в студентське середовище. І ось ми проводимо і сам якраз що стосується математики. Наприклад, ми вже, мабуть, років 6, а може і більше, проводимо лекторії впродовж 2 років, починаючи з 9 класу. Наші майбутні студенти, вони заходять в університет, вони заходять в аудиторію, вони сидять в аудиторії амфітеатром, вони вже розуміють, що вони вже майже студенти, і вони спілкуються з викладачами, з якими потім будуть спілкуватися впродовж свого навчання. І дуже цікавим є досвід психологів проведення різних шкіл, там літні, зимові школи, вже регулярні школи, саме і причому не тільки для випускників шкіл, да, там 11 класники, там 10 класники, але й для дорослих людей. А зараз є навіть ряд спеціальностей, на які йдуть на другу вищу освіту, саме вже переосмислюючи свої можливості. І саме психологія, наприклад, відноситься до таких спеціальностей. Ну, дуже цікава тема. Справді, про освіту можна говорити ще щонайменше 40 хвилин, але дякуємо, що ці 40 хвилин ви були разом із нами. І ось вкотре підтвердили, що для тих, хто вступає в виш, це лише початок, так, бо інколи абітурієнти, вступаючи до вишу і здаючи успішно вступні іспити, гадають, що все життя вдалося. Це помилково, друзі, у вас гаряча пора. Дякуємо, що завітали.